Внимание по окнам, смотрим. Внимание на окна, внимание на дверь. Ну вот, чайник, чайник надо забрать, вон чайник у нас. Да,
Сема, яким мы... Собака раненая? Раненая? Или перепуганная? Ми бачимо вулицю Грицьку, звільнена після нашого вчорашнього штурму. Тут, як ви бачите, тихо, спокійно, люди гуляють. Говорю, я нахер знаю. Так, нормально прибрали. Ну. Повністю прибрали вулицю, ми бачимо тут. Грецький, от власне, де засідали денеровці. Багато туристів гуляють. Туристів, туристи, да. Туристи. Ми зробили своє роботу. Тепер нам куди?